Ігор живе в Костянтинівці. Каже, з жахом згадує вечір 1 квітня 2022 року, який застав у батьківській оселі. Орієнтовно о 18-й годині поблизу будинку його бабусі, що знаходиться поруч, влучив російський снаряд. Почали вибухи, прибігли в коридор та всі впали на пів. І почули такий глухий вибух. Ми побіжали всі до підвалу прятатися. І потім десь через хвилин 30 ми вже вилізли і побачили, що тут прильот. Каже, місяць тому законсервувати будинок допомогли волонтери. Загалом внаслідок російських обстрілів на території Костянтинівки було пошкоджено 25 будинків, поштове відділення та освітній заклад, розповідає староста села Ніна Стогній. Чи придатний останній для відновлення, буде визначено за результатами обстеження експертної комісії. Пошкоджено дах, вибиті вікна, двері. Пошкоджена підлога, перестінки в багатьох класах, пошкоджені меблі, бо навколо школи дуже багато було сміття теж. Люди це все винесли, вимили, прибрали, вікна зашили. В селі є водопостачання, електроенергією забезпечені всі житлові будинки, крім одного, але й ця проблема вирішується, говорить староста. До повномасштабної війни в селі проживало орієнтовно 400 людей. Після 24 лютого 2022 року більшість з них виїхали. Спочатку було людей 60, а коли стихали вже бойові дії, то почали люди вертатися назад до своїх домівок. І на сьогоднішній день на території проживає вже 172 чоловіки, із них 25 дітей. Село не газифіковано, однак ми наприкінці минулого року, на початку цього року доставляли до всіх домогосподарств по 2 кубометри паливної деревини за державною програмою. Наступним таким немаловажливим приємним моментом це є автосполучення власне Костянтинівки із обласним центром, тому що з січня місяця невелика маршрутна таксі курсує. Очільник громади говорить, продовжують забезпечувати гумдопомогою селян. Водночас відновили роботу магазини на контролі і надання медичних послуг. Медичне обслуговування зараз в Костянтинівці здійснюється виключно через Новомиколаївську АЗПСН. Сімейна лікарка щотижня у п'ятницю приїздить туди, лікарі без кордонів працюють. Також обстежений майже весь житловий фонд на наявність вибухонебезпечних предметів. Перевіряють сільськогосподарські угіддя, каже Максим Коровай. Закликає місцевих поки утриматися від походу на кладовище на Великдень заради безпеки. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.